У Сваляві за участі керівників міст та районів області пройшло засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Закарпатської обласної ради. Почали засідання з питання реалізації адміністративної реформи. Станом на листопад 2019 року, з кінця липня цього року, початку серпня, в області відбулися такі доволі інтенсивні процеси. За цей період здійснено та доведено загальну кількість об'єднаних територіальних громад з 7 до 16 об'єднаних територіальних громад. Загальна площа їхня складає 11,5% від загальної площі області. За населенням це вже 19%. Утворено 9 нових об'єднаних територіальних громад. Було озвучено, що децентралізаційні процеси до жовтня 2020 року мають бути завершені повністю. У жовтні місяці, згідно закону про місцеве самоврядування, повинні відбутися вибори до органів місцевого самоврядування. Позиція як голови Верховної Ради України, як Кабінету міністрів, прем'єр-міністра України, так і президента України – це те, що ці вибори повинні відбутися на новій територіальній основі, тобто уже із сформованими територіальними громадами. Окрім того, на засіданні йшлося про реформування медичної галузі, а також автономізацію закладів охорони здоров'я в некомерційні комунальні підприємства. На первинну ланку у 2019-2018 році скеровано з державного бюджету субвенції для розвитку сільської медицини для області надійшло 363 мільйони. Це субвенція спрямована на будівництво амбулаторій нових, на придбання автомобілів, придбання телеметричного обладнання. Пішла пропозиція на Мінрегіон, що буде погоджено ще використання коштів на капітальні ремонти амбулаторії, де є така необхідність. Говорили на засіданні ради і про участь територіальних громад краю в проєктах розвитку територій, а він можливий за умови надходження коштів. Показали роботу в асоціації Єврорегіон Карпати і рекомендували участь у наступних грантових конкурсах, які можна, враховуючи їхню участь у Єврорегіоні, в яких можна приймати участь і залучати додаткові кошти до своїх бюджетів. Завершили засідання нагородженням представників органів місцевого самоврядування з нагоди їхнього професійного свята.